До Лубенської поліції зателефонували лікарі. Вони прибули на виклик, але жінці поважного віку вже пізно було надавати допомогу. На місці події негайно прибула слідча оперативна група та медики. За вказаною адресою працівниками поліції виявлено тіло жінки 1945 року народження із зовнішніми ознаками насильницької смерті. Як з'ясувалося, жінку до смерті забив 41-річний рідний син. Його розлютили запитання матері, де знаходяться її ключі. Я кажу, нащо ти оце, ключі ж у тебе в сумці, а ми їх іщемо. І почав бити ногами. Кажу, мам, вставай. А вона, не може, каже, я не можу піднятися на ноги. Було з'ясовано, що конфлікт відбувся на битовому рівні. Як пояснив зловмисник, тілесні ушкодження він наносив кулаками рук та ніг. В подальшому, коли почала мати хрипіти, намагався надати першу медичну допомогу та викликати швидку. Однак було вже пізно. У відділку під час здачі показань затриманий намагався вкоротити собі віку канцелярськими ножицями. А коли правоохоронці перешкодили зробити це, він, як каже, ненавмисно травмував ножицями одного з поліцейських. Невеликі ножниці на столі були, лежали, бумага. Я їх схватив і почав наносити собі в шию удари. З якою метою? З метою покінчити життя. І що трапилось потім? Працівник міліції, не знаю, їх там зразу налетіла куча, щоб відібрати у мене ножниці, а я тикав собі в шию. Прокурор Лубенської окружної прокуратури Сергій Савінський на суді заявив, що підозрюваний у момент скоєного не був під дією алкоголю чи наркотиків. Окрім того, в основному жив за рахунок матері. Ніде не працює, офіційно не працевлаштований. З його слів, звичайно, він заробляє на життя якимись підробітками. В той же час, фактично, він знаходився на утриманні в своїй матері. Обрання міри запобіжного заходу вигляду тримання під вартою я не бачу. І суддя Василь Даценко зачитав беззаперечне рішення. Застосувати щодо підозрюваних запобіжного заходу вигляду тримання під вартою строком на 60 днів до 7 квітня 2021 року по 6 червня 2021 року. У разі доведення вини судом підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу, а саме спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягли смерть. Анатолій Васевич, Олександр Назарець, телеканал «Центральний».